перше в Тернополі. Телепроект, який допомагає, підтримує. В реанімації вона вже була майже при смерті, щоб нам подзвонили і сказали, щоб прийти, привезти священика, щоб її охрестив, бо вона вже жити до вечора не буде. І я тепер живу тою вірою, що вона стане на ножки, що хоча б, ну, як вам сказати, хоч як-небудь. Щоб вона йшла, ну вона, щоб вона тільки йшла. Дуже часто бувають такі моменти, коли ми просто не знаємо, як буде далі. Бували такі випадки, що ми розбивали шкатулку, витягували копійки, щоб піти купити хліба. І таких моментів дуже було часто багато. Так сталося, що через 6 років тато їх помер. Обірвався серцевий тромб. Я знаю, трохи важко було, але... Та й витягнулися з того. Без родини, без нічого. Помагати мені ніхто не помагає. Ніхто. Ціле життя прожила, мені ніхто не помагає. Щоб змінити їх життя на краще, ми об'єднуємо сили небайдужих людей. Сьогодні у програмі. Приїхали сюди із Слов'янська. Тепер ніде вже коріння не пускаю, бо знаю, що може все змінитися. Змушені були поїхати тоді, бо ми україномовна родина була. І це... Ми виходили в місто, я просто Настюші казала, мовчи. Як в Тернопіль приїхала, знаєте, так трапляється весь час поряд хороші люди. Життя спочатку – це випробування, яке спіткало вимушених переселенців. Війна не питає, у чию домівку приходити. А тим, хто не хоче жити на окупованій території, залишається покинути свій рідний край. Їхати світ за очі, тікаючи від війни. А як живуть ті, кому довелося стати вимушеними переселенцями. Про це ми дізнаємося сьогодні. Мене звати Ольга Шахін, я голова громадської організації «Підтримці Галичини». І ми завітаємо сьогодні до Ліди Іванової. Ходімо. Доброго дня. Добрий день. Мене звати Ольга Шахін, я голова громадської організації «Підтримці Галичини». Доброго дня, мене звати Ліда. Дуже приходьте, приємно. Будь ласка. Дякую. Ліда, розкажіть про себе. Мені 42 роки. Ми в Тернополі живемо із 17 квітня 2014 року. Приїхали сюди із Слов'янська. Тепер ніде вже коріння не пускаю, бо знаю, що може все змінитися в будь-який момент. Раз і все. Мене звати Ліда, мені 42 роки. У мене є двоє діток, зі мною живе Анастасія, їй 12 років, сину 24, Максим, сина звуть. Він живе вже окремо, одружений. 17 квітня 2014 року приїхали із Слов'янська в Тернопіль. Нас тут зустріли, дуже добре. Пам'ятаєш, як ми тоді приїхали? Ляніка, ти так маленька. Вам хтось дзвіночки дав, ви з Ганусі дзвіночки тримаєте в руках, бачиш? Оксанка. Ще Ладусі немає, бачиш? Тільки Гануся Ярослав. Добре. Я пам'ятаю. Ладуся народилася вже тоді. В Тернополі народилася? Ні, в Тернополі. Ладуся народилася в Тернополі, в тернопільському роддомі. У нас приїхало троє, три подруги із дітьми. Дуже гостинно нас зустріли. Та. Два тижні ми відходили, ми ще сподівалися, що ми повернемося назад за ці два тижні, бо не могли повірити в те, що може там щось бути гірше. Ну, ніяк не думали про те, що справа взагалі дійде так до війни тут на сході. Будеш чай з молоком, так? Так. Добре. Що ти намажеш собі бутерброди? Mm-hmm.
Зараз чайник закипить. Я працювала там в ательє. Жили, знімали житло. Ну, знімали житло дуже вигідно, практично за комунальні послуги в центрі міста. Ми бачили все, що відбувалося тоді. Березень, квітень, весь цей жах ми бачили. Це виконком був якраз напроти наших вікон, 9-й поверх. Ну, ми спостерігали, як приїжджали машини військові, привозили машини піску і мішками з піском закладали вікна у виконкомі. Потім ми облаштовували на даху виконкому, облаштовували такі, як місця для снайперів. Ще був такий дуже момент цікавий, що вони весь час міняли прапори. То прапор ДНР вішали, то російський прапор на виконкомі вішали, ну, зняли український зразу були. Маленька Настя була, я поки була в кімнаті, вона взяла такий прапорець маленький український, ну, десь такого розміру він був. І вона на балконі просто виставила український прапорець, каже, ну що вони роблять? Я як побачила це було так, каже, доця, не можна цього робити, бо це небезпечно. Я взагалі позакривала всі вікна простирадлами, покривалами. Змушені були поїхати тоді, бо ми україномовна родина була. І це... Ми виходили в місто, я просто Настюші казала, мовчи, йдемо по місту, ми просто проходимо мовчки. І ми чули, як вони розмовляють, оце їхнє оканьє. Таке, це росіяни були, це явно, що вузькоглазі оці такі, якісь буряти чи хто вони там теж. Ну, то були не наші, все це там було сплановано. Перші слова, до речі, моєї донечки, їй тоді було 8 років, коли ми приїхали, нас зустріли в Тернополі, вона так аж долоньками сплеснула і каже, мама, я хочу тут залишитися, тут всі розмовляють українською. А для неї це оці останні ці місяці там в Слов'янську, це було так боляче, що ми виходили на вулицю, я казала, доця, тільки мовчи, не говори нічого. Вася. Вася. Це у нас є котик Вася. Колись була історія. Васечка, йди кушай. Була історія з ним, я знайшла, була біля роботи, в нас вже була маленька барсакиця, і знайшла таку кішечку, яку ми потім були назвали Сніжок. Вона нам народила 5 котят, вона вагітна була тоді. Я так її побачила, потім вернулася. Ну, ми прилаштували всіх тих, а Васечку лишили собі. Він такий добрий, як м'яка іграшка Васечка цей. І Сніжка теж стерилізували і прилаштували. А тут у нас ще одна живе жительниця. Вона трохи дика. Я її, коли були морози, знайшла на вулиці, кричала. Ну вже не така дика, була дуже дика, навіть мене вона дуже подряпала. А зараз вже вона, їй можна вже погладити трішки. Кися, йди сюди, поїла. Іди сюди, маленька. Потримати, приручити, стерилізувати. Тоді можна прилаштувати її. Всіх не обігрієш, але хоч один-два можна. Був момент тривоги, бо їхали ми в нікуди. Ми розуміли, що... Ну, єдине, що ми коли їхали, то ми думали, що це тимчасово. Що ми приїдемо, трошки побудемо, наші звільнять місто і ми поїдемо назад. Важко було повірити в те, що можуть військові дії там розвинутися і все це таке. Я думаю, все склалося так, як мало скластися. Навіть з роботи, яка мене знайшла, коли позвонила Вікторія Леонідівна, коли дії запропонувала працювати в них, я коли приїхала в цю етномайстерню, я просто... Це настільки моє взагалі, це Казадереза, це їхній проєкт. Спочатку шила іграшки, потім вишиванки, сорочки. Я зараз вже так не проростаю до одного місця думками, як це було в Слов'янську. Я думала, що я приїхала, там буду жити завжди. Але склалося так, що мусила їхати. Після того я зрозуміла, що допоки в мене нема свого дому, то не можна ніде думати, що це буде назавжди. Все може змінитися в будь-який момент з різних обставин. Коли вже переїхали на цю квартиру, було трохи важко. Вона, мабуть, рік майже мало з ким спілкувалася, мало куди виходила.
більше читала книги. Вона багато читає і вона більше якось заглибилась була в читання. Але потім якось в школі знайшла собі друзів, вже почала ходити на плавання, там знайшла друзів. Потім це соціально-спортивна школа від фундації «Реал Мадрид», теж запросили нас туди, вона з задоволенням ходить теж на англійську, на футбол. Я читаю зараз «Шхуну Колумб». Вона про корабель, який під час шторму збився із курсу і потрапив до земель, до яких дуже важко ніби доплисти. Мені найбільше подобаються якісь такі фентезійні книги про пригоди. У мене улюблені – це «Гаррі Поттер» і «Коти вояки». Максимушка зараз служить по контракту. Своє 20-річчя Максимушка зустрічав у бою, коригував вогонь артилерії. Хлопці так потім розказували мені, як все це відбувалося, що він вночі заступив був, а під ранок почався обстріл. Йому казали злазь, а він сказав, що ні, ви нічого не будете бачити, і він залишався там до кінця. Хлопці сміялися, що Максим на своє 20-річчя салюти замовляти, це ясно, не так же, не гради. Ой, зараз вже можна це з посмішкою згадати, а тоді було, звісно, сивого волосся додавалося. Дуже змінився. Він їхав такий хлопчик, такий на понтах весь такий. А потім приїхав такий серйозний вже чоловік з серйозними намірами, якимсь поглядом зовсім інакшим вже. Звичайні речі на те, щоб прожити, вистачає. Працює і цього таки вистачає. А на те, щоб, звісно, придбати щось таке більш глобальне, те, що там хочеться, то на таке, це не знаю, коли на таке буде вистачати, поки що ні. Дуже хочеться нове ліжко для Насті, у неї із спинкою проблеми, що і це, і от бачите, в неї така штука, там намощений матрасик є, ну але це, звісно, не для дитини з проблемами хребта. Хотілося б, щоб був ортопедичний матрас у неї, щоб вона могла краще відпочивати. Бо я знаю, наскільки важливо це гарний сон. Треба працювати, бо я не маю змоги зупинитися. Бо як тільки я зупинюся, то ну, мій світ розвалиться. Я не можу, все тримається. Ну, в моєму маленькому світі все тримається на мені. Ліді довелось багато пережити. Вона опинилась у чужому місті. І потрібно було все починати спочатку. У ту мить знайшлися люди, які підтримали і допомогли. Поступово Ліда налагоджує своє життя. Знайшла роботу, Настя ходить у школу. Тернопіль уже став їх другим домом. Трішки стало вже більш стабільніше. У мене вже немає тієї паніки, яка була, що от я сама, я не знаю, що мені робити і як, чи вистачить мені, чи зможу я знайти житло. Все зараз якось трішки спокійніше. Ви сказали тільки, що слово «я сама». Ви сама з дочкою живете? Так. Ви не заміжні? Ні, я як одинока мама. Одинока мама? Так, з Настенькою. Тому вам дуже важко. Ну, в мене так сталося. Та по-різному буває, ну я вже звикла. А вистачає вам коштів? Ну, там, на щось просто, щоб прожити, якось вистачає, так, щоб на щось там. От ви одна мама, виховуєте одну дочку. Скільки вашій дочці років? 12. 12. 15 років – це така дитина, доросла, яка хоче вдягатися. Вже доросліша вже. Ну, вона в мене не балована. Вона в мене дитина така розуміє, з розумінням до всього ставиться. Звісно, що я стараюся їй порадувати щось, щоб було в неї. А як саме ви радите її? Ну, колись щось гарненьке, щось можу пошити їй гарне, щось колись придбати, порадувати чимось таким. Вкусняшками радує її тоді.
Ну, вистачає або книжкою якоюсь. Ну, на щось глобальне, звісно, не вистачає, але намагаюсь там книги купити, які вона хоче. Вона любить читати, то стараюсь підтримувати цей інтерес. Чим би ми могли вам допомогти, підприємці? Ліжко Насті дуже потрібне ліжко, бо в неї проблема із спиною, їй потрібен був ортопедичний матрас. Дитина радує мене, що от ви вибрали Тернопіль, і Тернопіль вас так гарно Тернопіль. Зустрів. Так, да, Тернопіль мені подобається психологічно, тут так, комфортно. Якось люди так уважніші, добріші. Це легше. У нас насправді дуже-дуже добрі люди. Я знаю, я це помітила навіть з перших днів, як тільки ми сюди приїхали, навіть сама поведінка от в громадському транспорті, якось там в магазині. Я це дуже помітила, це було дуже так помітно, що якась атмосфера зовсім інакша, люди людяніші, це чесно. Цій сім'ї доводиться нелегко. І у Ліди, і у Насті проблеми зі здоров'ям. Насті потрібно спати на ортопедичному матрасі. Фінансово цій сім'ї важко. Ліді самій потрібно заробляти не лише на життя, а й на оренду квартири. Хочу, щоб сьогодні вони отримали багато позитивних вражень і запам'ятали цей день надовго. Привіт, Таміло. Привіт. Вітаю. Вітаю. Добрий день. Даніла. Добрий день. Настя. Настя. Я сьогодні привела тобі таких гарних дівчат. Сьогодні з тобою двоє зробимо їм свято. Ми готові зробити їм свято, готові принести салон краси Таміла. Я готова вам зробити подарунок, принести вам внутрішній настрій, гармонію і красу. Запрошую. Дякую дуже. Ми дуже вдячні салону краси Таміла за їхню уважність. Вони прислухались до того, що ми хотіли. Взагалі дуже привітні працівниці там у них. Ну, дуже вдячні їм за те, що нас преобразили. Настенька мріяла зробити манікюр, просто вона була маленька, то було не можна зараз уже. Так, її мрія здійснилася, задоволена. Я хотіла, щоб сьогоднішній день вам запам'ятався і організувала вам професійну фотосесію. Дякую. А давно ви були на фотосесії? Ми не були на фотосесії. Ніколи не були? Такі домашні фотосесії були. Зараз підійде професійний фотограф і організую вам професійну фотосесію. Дякуємо. Я думаю, що вам сьогоднішній день запам'ятається. Дякую. Настенька, сподобалось тобі сьогодні тут? Так, мені дуже сподобалося. Я дуже вдячна вам за те, що ви приготували для мене такий сюрприз у фотостудії. Мені було дуже класно, тому що фотографи виконували все, що я просила. І взагалі було весело, атмосферно так. Я хотіла, щоб ти себе відчула більш впевненішою. Я тебе побачила таку скромну, а ти дуже-дуже красива дівчинка. І я вірю, що в тебе велике майбутнє. Ти будеш зірка. Будеш модель, тому що в тебе всі дані бути моделлю. Я знаю, що буду тобою пишатися. Дякую.
Але на цьому ще сюрпризи не закінчуються. Ми зараз приїдемо до вас додому, і вас чекає новий сюрприз. Ти готова, Настя? Мені вже не терпиться. Добре. Мар'яна, я сьогодні була у сім'ї, там жінка виховує одну дочку. Вони переселенці. Вони покинули рідну домівку і приїхали жити до нас в Тернопіль. Життя почалося спочатку. І коли я спілкувалася з ними, то мені Ліда розказала, що у Насті дуже болить спина. Чи могли б ми якось їй допомогти? Звичайно, Олю, а як я можу їм допомогти? Може, ми б придбали їм ліжко ортопедичне? Олю, із задоволенням їм допоможемо, купимо і матрас, і ліжко. Дуже дякую, Мар'яна. Я знала, що можна тебе покластися. Знаєш. Вау. Заходьте, дивись. Клас. Підприємці Тернополі захотіли зробити вам сюрприз. Дякую. Ми хочемо, щоб ви знали, що ми є одна громада в Тернополі. Ми є поряд і піклуємося один про одного. Класно, Боже. Настя мріяла про таке ліжко з її спиною. Це те, що треба. Настя, це те, що ти хотіла? Так. Потрогай. І подивись на пододіяльник. Так. Подивись, яке постільне. Зірочки. Постілька тепер, ліжечко твоє. Круто. Я дуже рада, що вам сьогодні сподобалося. Дякую. Дуже рада. Дякую. Клас. Спина здоров'я. Нехай твоя спинка буде рівна, тебе ніколи не турбує. Дякую. Ма за що? Так є за що. Сьогодні стільки емоцій за сьогоднішній день. Ми вам взагалі дуже вдячні за цей день. Це так. Стільки емоцій ми вже давно не переживали. Дадеться. Такі подарунки, такі згадки про все те, як це все було в нас. Ви дуже багато в житті пережили, Ліда. Я хотіла, щоб ви сьогодні відчули для себе свято, щоб ви не одна. Як в Тернопіль приїхала, знаєте, так трапляється весь час поряд хороші люди. І я це, коли в мене таке буває, якісь хвилини відчаю, що я тут сама, то завжди трапляються люди, які мені дають впевненість собі і бажання рухатися далі, не зупинятись ніколи. Дуже вам дякую. Може, тому що ви теж добра людина, бо вам потрапляють самі добрі люди. Ми не можемо допомогти кожному, але хтось завжди може допомогти комусь. Головне не бути байдужим і зробити перший крок. Сьогодні з вами була Ольга Шахін. Побачимось.